Усім привіт! Та сьогодні ми зіграємо у коротеньку гру What Body? Ну, чи що за тіло, що? Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Ну, давайте ж розпочинати. Та ось таким чином у нас починається ця гра. Так. Ти повертаєшся додому та знаходиш тіло. Вау! Вау! Я не знаю, чи це хлопчик, чи дівчинка. Але побачимо. Вау! Щось справді любить робити безлад в моїй кімнаті. Я думаю, я маю це прибрати. Тук-тук. Містер Шоншо? Шонхо? Напевно, так. Ти вдома? Мене проінформували про дуже серйозний інцидент. Та я маю зайти до твоєї кімнати. Чи можу я увійти? О-о. Я думаю, я маю зробити це швидко. А що? Таймер? А що робити? Я не встигаю! Ой. Упсі! У мене залишилось щось, тобто я повністю не... Оу. Ну, знаєш, це виглядає доволі дивно. Що це таке знову? Декор до Хеллоуіну? Але це виглядає занадто реалістично. Ну так, тому що я зробив це сам. Чи зробила? Вау! Це зроблено так круто! Ти ж... художник, артист, ну тобто митець, будемо це таким словом. Як-не-як. Це до біса круто! Ти можеш мене навчити? Ну, хіба що за платню, звісно. О, ні! Ні! No way! Ні! О, можливо, за чашечку кави чи щось по типу того? Мій бос залишив мене без нічого. Цікаво, чому? Після того тебе пригостили солоденьким чаєм та в сусідньому кафе. Yes, так і було все. Це було схоже на побачення? Чи зустріч? Я не знаю, напевно, це все-таки побачення. Але він не твій тип. Але він виглядає дуже хорошим колегою. Та ти думаєш, що ж це? Чи ти можеш отримати шанс, щоб отримати щось таке круте? Та ти будеш не проти, якщо на твоїй холодній підлозі буде лежати холодна людина. Ха-ха-ха-ха. Тут так і написано, нічого не знаю. Кінець побачення, називаємо це так. Я не знаю, серйозно, як це називати правильно. Окей, єй. Знайдено один з трьох. Простеньке, ну, тобто, простенько ще раз зробити, просто зробити, та... не знаю, я хочу все-таки спробувати звичайний режим. Я думаю, зараз у нас все вийде повністю прибрати. Я думаю, я маю зробити це дуже швидко. А, ні! Ні, насправді це не важко. Просто в перший раз ти не дуже сильно... розумію, що тобі взагалі потрібно робити. Так, якось так. Ха. Як я й думав, напевно, але я не знаю, мені хочеться... Добре, давайте так. Неважливо. Неважливо.
О, як я й думав. Немає ніякого варіанту, що тіло може тут бути, так? Тіло? О, забудь це. Вибач, що так увірвалася. Я зараз піду. Це все? О, не цікаво. Так не цікаво. Та ось таким чином ти просто... як позбавився покарання, назвемо це так, ув'язнення. Та після цього ти повернувся робити скетчі з людини. Тобто все-таки художник, я бачу тут ручку, чи якийсь лайнер, чи щось типу того. Та це сталося... Це сталося? Що сталося? І... що сталося? Нічого не сталося. Та, ти повернувся до скетчів цієї людини. Ну, та, що зручненько лежала в твоїй кімнаті. Я маю на увазі, ти ж художник. Чи не так? Весело. Мені подобається музика. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І оця картиночка просто... Кавай! Який жах. Кінець божевільний, чи то шалений кінець, кінцівка. Єй! А тепер мені цікаво, ну, знайдено два з трьох. Напевно, третя кінцівка — це, типу, якщо ти зовсім нічого не будеш робити. Ну, давайте. Якщо я взагалі нічого не буду робити. Я маю зробити це швидко. Я нічого не роблю. Окей. Єс. Добре. Добре, окей. Тут точно відбувається щось нелегальне, щось жахливе. Вибачте, містер Шончо, але я мушу через попри свій біль, я маю арештувати тебе. Та, він зробив це. О, господи, чому це так смішно? Ну, дивіться, враховуючи, перед тим, як я завантажувала гру, там... Ой. Там було вказано, що можливі якісь помилки і помилки з приводу самого, ну як, не перекладу, а просто самих слів. Ось так, розумійте це як хочете. Тому, можливо, все-таки тут просто він вказано помилково, а можливо це справді два чувачка. Yes. Ну, мені просто потрібно було це сказати. Так, що у нас тут написано? Але все-таки, ну подивіться на цю картинку, подивіться на ці очі, подивіться на цей погляд. Цей хороший погляд. Я ж нічого не зробив, серйозно. Ну, просто ж... Так. Yes. Так. І ти це зробив... Ні, почекай, ти не це зробив. Це якось буде нелогічно звучати. Ну, нехай так буде. І він чи... почекайте, це було вже. І він це зробив, тобто там було... Окей, єс. Тепер... де правда... Тобто... Через твій цей погляд, через твою зовнішність, ніхто навіть не повірив, що ти був вбивцею, та вони подумали, вони до останнього себе переконували, що ти був жертвою. Yes. І вони переконують себе, що ти був жертвою. Так і є. Я вгадала. Ти просто валиш з цим. Ну, тому що тут не йдеш, а саме...
Так. Так, ти просто йдеш та в підсумку, в кінці, ти потрапляєш у в'язницю за грати, але лише на 2 роки, хоча по факту ти перебуваєш там один. Позитивно. Та після твоїх оцих криміналіті, після того, як тебе... випускають, як ти виходиш з в'язниці, ти продовжуєш робити дуже кримінальні речі. Та дякуй. Дякуй Богу. Ну, добре, дякуючи, але я скажу, дякуй Богу, що він зробив тебе таким миленьким. Кінець такий... ув'язнений кінець, давайте так це назвемо. Окей, ти знайшов 3 з 3, чудово. Я хочу просто подивитися легку, як легкий варіант. Скільки тут секунд буде даватися? О, я маю зробити це швидко. О, в тебе дається 15 секунд. Мені цікаво, що буде, якщо я залишу ніж, типу? Крові не залишу, але залишу ніж. Давайте поекспериментуємо, чому б і ні? Ха. Це виглядає дуже дивно. Що це знову? Хеллоуін. Ну, тобто так, добре. Якщо у нас щось залишається, то у нас це Хеллоуін декорації. Але дивіться, тоді у мене є ще один варіант. Що буде, якщо я залишу якусь частину тіла? Тобто, можливо, навіть... я хочу... Давайте спочатку спробуємо залишити... залишити там, наприклад, ось тіло саме, а потім ми вже залишимо там руку, ногу чи щось таке. Тобто все інше... А, добре, так я не зможу. Я думала, що я зможу ще і кров прибрати, але нехай буде. Добре, ось так. О, це виглядає дуже дивно. Що це знову? Хеллоуінські декорації? Тобто так, якщо ми залишаємо якусь частину, то воно просто виходить так, що це хеллоуінські декорації нас пригощають чаєм, і ми такі думаємо. Я не проти, якщо якийсь один хлопчик буде лежати в мене на підлозі. Чудово. Так. Та давайте спробуємо чисто половину, можливо, прибрати. Ну там ніж, ногу... Ось так. Все. Більше ми нічого не будемо. Ну, тобто, це менше половини, типу, щось прибрали, але по факту нічого. Добре, тут відбуває... О, господи, тут відбувається щось просто жахливе. Вибачте, містер Шоншо, але навіть через мій весь біль я маю арештувати тебе. Мені дуже подобається ця... От такий монолог, називаємо це так. Оу. Добре, тобто, дивіться, якщо у нас залишається більше половини, ну, чисто теоретично, як я вважаю, то нас ув'язнюють. Якщо у нас там щось одне залишається, чи там дві якісь детальки, то ми такі, оу, це хеллоуінські декорації, дуже цікаво, круто. О, навчиш мене так само робити, будь ласка. Але... Так. Ой. Там ми не дивилися ще, хто створював цю гру. Давайте подивимось. Вау. Багато всього. Музика, гра. Добре, чудово. Та на цьому моменті ми будемо завершувати. Не забувайте тисти вподобайку, підписуватись на мій канал, писати щось у коментарях та ділитися цим відео з друзями. До зустрічі в нових відео. Усіх люблю. Па-па.